Доброго дня, університетська родина! Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І цей тиждень був насичений наступними подіями. З нагоди 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності підприємець-меценат та головний спонсор заходів до святкування навчального закладу Володимир Іванович Марківський подарував книгу про історію козацтва «Україна – козацька держава». Серед слів символів, які ідентифікують Україну, український народ, нашу історію, боротьбу за волю, найбільш знаковим є слово «козацтво». У своїх витоках козацтво зароджувалося як військовий промисел, інтереси держави. Книга «Україна – козацька держава» є уособленням розуміння українцями свого синівського обов'язку у справі різностороннього вивчення історії та матеріальної культури козацтва. Більш повного осмислення цього явища і усвідомлення його значимості для нас. Такий цінний дарунок перейде до бібліотечного комплексу нашого університету і слугуватиме невичерпним ресурсом історичних знань і духовного збагачення для курсантів та студентів. З метою пропагування здорового способу життя серед курсантської молоді у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності було проведено лекційне заняття на тему «Профілактика адаптивної поведінки». Лекцію проводили Паранчук Назарій Ярославович, управління протидії наркологічності у Львівській області, Черга Юрій Володимирович, громадська організація «Закон, порядок, достаток», Ковальчук Ольга Вікторівна, інспектор з ювенальної превенції Шевченківського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. Основна мета полягала у профілактиці поведінки узалежнення від шкідливих звичок, що повинно стати невід'ємною частиною освітнього процесу. Правильна профілактична робота серед молоді дає відчутні результати, сприяючи всесторонньому розвитку молодої особистості без шкідливих звичок в середовищі здорового способу життя. Наші курсанти, як завжди, на висоті. В рамках спартакіади 2017-2018 року на навчально-спортивному комплексі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулися змагання з легкої атлетики. Спортсмени змагалися у 5 видах – 100 метрів, 1000 метрів, штовхання гідра, естафета 4 по 100 і стрибки в довжину з місця. У запеклій боротьбі турнірну таблицю очолює 4-й курс Навчально-наукового інституту цивільного захисту. За ними розташувалися 4-й і 3-й курс Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. На минулому тижні в університеті стартувала виставка студентки Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту Наталії Губернікової під назвою «Океанія», до якої увійшли 21 експонат. Що надихає тебе на створення таких шедеврів? Напевно, саме життя, тому що мистецтво – це завжди втеча від реальності. Ну і так сталося в моєму випадку. Не тільки формуванню фахових якостей, а й духовному і творчому розвитку приділяється увага у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Цариною естетичної краси та мистецтва є студія акторської майстерності, яка цього року святкує своє перший день народження. Студія налічує близько 70 людей, які втілили в життя понад 40 виступів на різні теми. Вихованці студії були закоханими Ромео і Джульєттою, передавали палітру почуттів Марусі Чурай і Тетерівни, а також вшанували подвиг героїв Чорнобиля, презентувавши вечір пам'ять «Вони врятували час для живих». Ці 12 місяців були присвячені не лише театральним виступам, а й танцю. Молоді люди поринали в мелодію вальсу, вихор гопака, і цим підкорили не одного глядача. Нехай вона стане новим домом для нових курсантів і студентів, і місцем, де танцює не лише тіло, а й душа, де можна прилучитися до високого мистецтва. На сьогодні це всі новини. Нехай кожен ваш день буде сповнений віри, надії, любові та впевненості у власні сили. Бережіть себе та пам'ятайте, що університет починається з кожного з нас.